світ за те, що в ньому є діти. Люблю цей світ за те, що сонце сіяє. Люблю цей світ за те, що можу радіти. Люблю цей світ за те, що в ньому. Діти – наша радість, наше майбутнє. Дуже важливо, щоб кожна дитина зростала в любові, була оточена турботою. Щоб небо над її головою було мирним, а батьки – добрими і терплячими. Головне на світі – це, звичайно, діти знають це. Дитинство – це тепла хатина, в якій у любові зростає дитина. Це мамина пісня, бабусина казка, любов усіх рідних, Господня ласка. Щасливе дитинство – це друзів багато, з якими і будні минають як свято. І щирі сюрпризи, і здійснені мрії, казкові бажання і щирі надії. Благаємо, дорослі, зробіть все можливе, щоб квітло у світі дитинство щасливе. Дитинство світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це дозірок швидкий полі, ніночок сонячних надій, це світ добра, це лід і луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Нема світлішого нічого в цілім світі, як сонце ясне й чисті небеса. Нема нічого кращого, як діти, бо в них любов, надія і краса. А за облаками синє небо, сніжних королев ледяні страни, мир, в котором Кая так любит Герда, мир, когда горчишники ставит мама. А за облаками красные горы, розовим коням заплету я гриви, мир, в котором детство уходит морем, светлою мечтою неторопливо. Слава была Светлана Степанова.